Тому, що мій гость ще тує, а ціла сторона пасхи є порожня, так вилужую його ще, а будемо співати тепер канон пасхальний. Прошу зачати. Воскресенья день, просвітимся, люди, Пасха Господня, Пасха, от смерти Бога, жизни, от земних небесі, Христос, бо нас привере, повинную поющия, Христос воскресе из мертвых, очистим чувствия, и узрим неприступным святом воскресения, Христа пристаю счастья, и радуйтесь я рекуща, ясно да услышим, повинную поющие. Христос воскресе из мертвых, небеса воростено до веселятся, земля света радуется, да празднует же мир. Видимый же вас и невидимый, Христос воскресе вечное. Прийдите, питье, пие в новое, но от камене не плодно чудодие мое. Но не прийми я істочник і зроба одолівша Христа, нам же утверждаємся. Христос воскресе із мертвих, нині все ісполні щастя світа, небо же і земля і преісподняя, да празднує дубов свята, розстав'є Христово, в нем же утверждається. Христос воскресе из мертвых, вчера споровся тебе Христе, что остаю дне воскрешу тебе, проспинався тебе вчера, сам я прославі спасе Отце Святое. Предваріша утроя же о Марії, и обрисня камень отвореного гроба. Слыша ход ангела, во свете пресносущне слышаго. Со мертвыми, что ищете, яко человека, видите, родные пенени. Те й віру проповідіте, яко воскрес Господь, умертвий смерть, яко єсте Бога, спаса люща, род чоловічеський. На божественні стражі, Бога, алілуя, кум, застанеться нами і покаже нам світоносна ангела, ясно влагоруща, не спасує міру, яко воскресе Христос, яко все сіле. Христос воскресе із мертвих, мужествію вопор, яко розвели істинную траву, я вістя Христом яко чоловік же, а не знаречеся, не порочен же, яко не спустен скверни наша Пасха, і яко Бог істинен сонарчем речеся. Христос воскресе із мертвих, яко єдинолітний агнет, благословений нам вінець Христос, волею за ці заклан без. Пасха чистительная і паки з гроба красное, правди нам воспія сонце. Христос воскресе із мертвих, Бога Отець зубо Давид, прецінів ковчегом скака шеї грая, люди є же Божі і святиї, образу збитіє зрящем, веселімся Боже свені, як голос Христе Христос, яко все силе. От
утром я на утро улыбаю, и мечтами лопись приняться в лапусти, и Христа узрим правды солнца, служу воссияющая. Христос воскресе из мертвых, бед мир мое полегла утробье, а новыми узами содержими трясе, ко свету и дяку Христе веселыми ногами, Пасху хваляще вишною. Христос воскресе из мертвых, приступил священно своим, и схвалящу Христу из рома яко женику, и спразднує мою образ безстрельними, чині Пасху Божию спасительную. Снишуєш і упроисподая землі, и сокрушил эти горы вечные, содержащие я связанные я Христа, и перед нами я подкидаю на воскресе от гроба. Христос воскресе из мертвых, сохранився знамения Христе, воскресе от гроба. Ключи дивы невыбродимы и вражедески Твоем, и отверзи нам райские двери. Христос воскресе из мертвых, спасе мой, живое же имя жертвы мое закорение, яко Бог сам себе волею привет. Отцу со воскреси мне си, Сарену я дама воскрес от гроба. А ще родніше я сі до смертним, надоравлюсів я сі сіну. Я побобіся Христе Боже, вже надоносіся віща вирадитися. І твоїм апостолам мир даруєм, так чим подаю воскресеніє. Отравлю отачі збавили, був чоловік, страви яко смерта, і страхнію смертною. Вовне слів я облазі благовітує, я вим благословен, отцовою проблаславлена. Христос воскресе із мертвих, жени самі того мудрія, Восі тебе течаку, я оже яко мерта со слезами і скаку. Око мішася, радуючися живому Богу, і Пасху тайною твоїм Христе ученіком благовістиша. Христос воскресе із мертвих, смерті празднує вмершеніє, а було розрушення, і ножі п'яничного начала, і граючи поєм віновного, єдина благословеного, Отцем Бога і препрославеного. Христос воскресе із мертвих, яко воїсно священа я, і все празденствена я свя спасительна я мощ, і світозарная, світоносна годне, востання суші провозвісниця, в ней же безлітний світ, і зрома плутки цивосія. Сей наречений святий, єдин субот, цар і Господь, праздников праздник, і торжество є торжест, Отче Господь Христа Вовіки. Христос воскресе із мертвих, прийдіте нового винограда рождення, божественного веселія, во нарочитом милосердія, царствія Христова приобщився, Боюся я, яко Бога великі. Христос воскресе із мертвих,
i moria, i востока чана твоја, тебе благословјаша ја Христа волити. Троје свјата ја Божена слава тебе, Отче Вседржителю и слове и душе, преми судима је моје воји постаси гнјестество, пресушествене и пребожествене, Votja krestihom sja, i tja blasojmom sja viki. Anhel vopijaše, blagodatni, čista ja živo raduj sja, i pokiru raduj sja, Твой сын воскрес от три дна вам охробав, и мертвого воздвигнули, люди я вас олита сия. Святися, новый Иерусалим, слава Богосподня тебе Россия. Ликуй мені, веселіся, Сіоне, ти же чистая красуйся, Богородице, овоста миру детства твоєго. Христос воскресе із мертвих, о Божественного, о любезного, о сладчайша твоєго гласа, Со нами помилозно обичася єси бети, до скончані я віке по Христе, є оже вірні утверждення, надежди і муще радується. Христос воскресе із мертвих, о Пасха велія і священіша я Христе, о мудрости і слове Божі і сила, Подавай нам святися, во невечерні дні царствія Твоєго. Плотію усном, і яко на царю, Треба воскресі, а я можливо при і празі смерть. Пасха не прийня, мило спасення. Плотію усном.
Jak mi krasni za spiv, na koliko už hostove treba iti, dokončime. Gde uvidimo se budućnosti, ne znaju, ponože pravi pepel je demokratizacija.